Це двір будинку на Старокостянтинівському шосе 7 у Хмельницькому. Мул, який нанесла вчорашня злива, сьогодні вранці прибрали працівники Хмельницького комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Їм допомагали мешканці двоповерхівки. Всі жінки взяли шуфлівку, що було, і почали це болото, яке було десь більше гульок. Всі, хто в зутих, хто в галошах, хто в сапожках, хто босий, і навіть діти повиходили, дорослі, бо всі ж на роботу теж розходяться. І ми все це горнули болото до 9-ї години. В МЧС дзвонили, вони направили нам комунальну службу. Машину, яка ми асфальти, так, приїхала машина. І наш навіть от сусід він взяв сам, бо він знає як, що хоч хлопці теж старалися. І під напором води ми ще промили все. А це відео, яке мешканці будинку зняли вчора під час дощу. Так, будинок, зведений у 1957 році, затопило вперше, кажуть місцеві жителі. Як розповідають очевидці, вода йшла з проспекту Миру, зриваючи асфальт. Потім потрапляла у колектор, піднімалася фонтаном і прямувала до будинку на Старокостянтинівському шосе номер 7. Шкребемо, бо от люди не мають кудою пройти. По коліна болота було, вже 8 тачок вивезли звідси. Це така сильна сихія, то вперше. От за 6 років, що я тут, перший раз, та що так сильно. А так, ну фонтан вчора бив 4 метри. Обично так півтори, не дуже сильно. На Старокостянтинівському шосе 7 цей будинок межує з Старокостянтинівським ринком. І колись на тому місці була відкрита зливова каналізація. При будівництві ринку ту відкриту каналізацію закрили і поставили закриту трубу. Та труба є досить малого діаметру. Ми будемо працювати спільно з керівництвом ринку для того, щоб цю проблему усунути. Саме вулицю Старокостянтинівське шосе, а також Пересипкіна та Шевченка вчора затопило найбільше. Воду з них відкачували впродовж 5 годин, розповів керівник прес-служби обласного управління ДСНС Андрій Козак. Для цього залучили 6 спецмашин. На той момент це була вся вільна техніка. До третьої ночі розчищали вулиці від мулу працівники Хмельницького комунального підприємства з будівництва, благоустрою та експлуатації доріг. Саме на його балансі перебувають усі зливові системи міста. Ми постійно будемо чергувати для того, щоб якщо злива, ми зразу хочемо туди направляти і помпи для відкачування. Ми зараз все ж таки проведемо чергове очищення колодязів, тому що той об'єм води, який йде, він дуже багато наносить камінців і мулу. Якщо не буде такої зливи, як вчора, це дійсно була аномальна злива, коли ми фактично за півгодини отримуємо там 20-денну норму води. І то є аномальна злива. Тому, якщо ми зараз прочистимо і дощ буде не аномальний, воно має бути все в порядку. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.